Всім привіт! Сьогодні у нас на відеоогляді камера відеоспостереження. Це у нас камера з двома об'єктивами. Модель камери P10Q. Давайте одразу перейдемо до комплектації. В комплекті у нас блок живлення 12 вольт 2 ампера. Кріплення для камери. Комплект герметичних муфт для роз'єма. Набір дюбельків для кріплення камери. Інструкція по користуванню. І сама камера. Камера у нас досить таки масивненька. Має два об'єктива. Один у нас фіксований об'єктив, інший розташований на поворотній основі. Об'єктиви у нас кожен по 4 Мп, в сумі маємо 8 Мп. На кожному об'єктиві мається LED світлодіодики і інфрачервоні світлодіодики для нічної підсвітки. Також мається мікрофон і динамік для двостороннього зв'язку. В якості опції є сигнальні лампочки червона і синя. Вони вмикаються в випадку, коли камера виявить якийсь рух. Також на камері є місце, куди можна поставити карту пам'яті. Підтримуються карти пам'яті розміром до 128 ГБ. Також тут розташована кнопка скидання до заводських налаштувань. Камера в нас кріпиться як на стіну, так і на потолок. Це кріплення у нас універсальне, його можна розташувати ось в такому положенні. Тоді у нас камера буде кріпитися на стіну. Або закріпити ось так. В такому випадку вона буде кріпитися на потолок. І ще одна можливість цього кріплення це в тому, що воно у нас поворотне. Я вперше зустрічаю таке кріплення на камерах. За це жирний плюс виробникові. Тому що, закріпивши камеру на стіні, ми можемо з легкістю повернути цю камеру куди нам потрібно, ну а ця вже буде на поворотній основі також повертатися в потрібному напрямку. Камера може працювати як по Wi-Fi, так і по кабелю. Живлення камери у нас 12 вольт від блока живлення. Ще хочу розповісти попутно про підключення цієї камери до блока живлення 12 вольт. Щоб не тягнути вам лишній кабель до камери, щоб повісити цей блок живлення і підключити камеру, ви можете використати для живлення камери виту пару. Особисто в мене камери підключені до поя-комутатора, який видає 48 вольт. Відповідно, вита пара йде від комутатора до камери. З боку камери в розподільчій коробці в мене стоїть ось такий пояс-спліттер. Сюди підключається вита пара. І на виході ми отримуємо кабель для підключення сигнала і 12 вольт, які необхідні для живлення камери. Тобто нам не потрібно тягнути до камери окремо виту пару і окремо ще 220 вольт для підключення блока живлення. У випадку, якщо у вас немає поя-комутатора або поя-відеореєстратора, який видає 48 вольт, ви можете використати ось такі пасивні поя-спліттери. Одна половинка спліттера у нас знаходиться в кімнаті поряд із блоком живлення. Ми підключаємо сюди блок живлення 12 вольт. Цей роз'єм буде підключений до роутера або до відеореєстратора. Далі підключається вита пара, звичайно. Вона йде до камери. З боку камери ми підключаємо іншу половинку спліттера сюди виту пару. І на виході ми отримуємо так само 12 вольт і сигнал для підключення камери. Тому за допомогою цього або цього спліттера ми суттєво пришвидшимо монтаж камер відеоспостереження і нам не потрібно буде окремо тягнути 220 вольт для того, щоб підключити блок живлення, який буде живити камеру. Сигнал і живлення для камери у нас будуть йти по витій парі. Зображення з камери відеоспостереження можна переглядати на смартфоні, на комп'ютері або на відеореєстраторі.
Для перегляду зображення з камер на смартфоні нам потрібно скачати додаток ICC. Для цього відкриваємо інструкцію, скануємо QR-код в залежності від операційної системи вашого мобільного телефона і скачуємо додаток на смартфон. У мене на смартфоні цей додаток вже скачаний. Якщо ви перший раз його скачете, то вам потрібно буде пройти процедуру реєстрації, тут немає нічого важкого. Зараз ми вмикаємо камеру в мережу. Зараз камера має пройти самодіагностику. Камера GNS Smart приветствует вас. Запуск системы. Подождите, идет настройка системы. Пожалуйста, настройте сетевое подключение в соответствии с инструкцией. Пожалуйста, настройте сетевое подключение в соответствии с инструкцией. Так, добре, камера пройшла самодіагностику. Тепер на смартфоні тиснемо хрестик. Автоматично в нас іде пошук. Подивимося, якщо знайде автоматично, то... Пожалуйста, настройте сетевое подключение в соответствии с инструкцией. Нічого не знайшло. А ні. Знайшлася камера. Тиснемо ОК. Тут ми вводимо логін і пароль від вашої Wi-Fi мережі. Подключение. Пожалуйста, подождите. І йде підключення нашої камери. Успешное подключение к маршрутизатору. Далі ми вибираємо назву нашої камери, це не важливо. Її потім можна поміняти. Якщо у вас встановлена у камеру карта пам'яті, ми можемо тут вибрати, як буде вестися запис або постійно, або по тривозі. Поки що я це пропускаю. Сигнал тривоги ми на даний момент вимикаємо. І камера наша підключена. Зараз ми йдемо, її вішаємо на вулиці і будемо дивитися на зображення, яке вона видає. Камеру я буду кріпити замість оцієї. Це одна з перших камер, яку я придбав. Цій камері вже 4 роки, з нею проблем ніяких нема, вона працює. Я її просто зараз зніму, перевішу в інше місце, а на її місце поцеплю нашу новеньку з 2 об'єктивами. Камеру я закріпив, справа 10 хвилин, оскільки там вже отвори були розміщені під стару камеру, фактично вони співпадають, підключення по кабелю. Зараз йдемо дивитися, що в нас ця камера показує. Ось таке зображення видає в нас камера відеоспостереження. Як бачимо, у нас зображення з 2 камер виводиться одним кадром. Ми не можемо розділити окремо зображення з верхньої камери і зображення з нижньої. По налаштуваннях я по цій програмі вже декілька разів розповідав, тому що деякі камери також підключаються по цій програмі, тому швиденько. Ми можемо керувати нижньою камерою. Якщо верхня у нас фіксована, то нижню ми можемо повертати в будь-яку сторону, куди нам потрібно. Також можна передати звук на камеру і послухати звук з камери. В налаштуваннях тривоги ми можемо вмикнути слідкування за людиною. І що буде робитися в цьому випадку? Буде писатися фото, писатися відео, звичайно, якщо у вас вставлена CD-карта. Також можна вимкнути сині і червоні світлодіодики, щоб блимали, вибрати період, скільки вони будуть блимати. І також можна вимкнути звуковий сигнал на камері. Можна вибрати з готових запропонованих, або тиснемо на кастом і говоримо своє звукове попередження. Ось таке зображення камера видає в темну пору доби. На даний момент в мене вімкнена інфрачервона підсвітка. Верхня камера у нас нахилена вниз, там всього-навсього 3 інфрачервоні світлодіодики, тому вона не сильно дає так далеко інфрачервону підсвітку, десь метрів на 15-20. З нижньою камерою трішки краще, але все рівно інфрачервона підсвітка просто жахлива. Зараз я перейду до відеореєстратора і покажу вам це на прикладі відеореєстратора і інших камер. Ось наша нова камера, яку ми підключили. Бачимо якість підсвітки, це верхня камера і це нижня.
підсвітка просто жахлива в порівнянні з іншими камерами, навіть за цією ось панорамною. Відео по ній я колись знімав, знайдете на моєму каналі, тут, як бачимо, все прекрасно видно. Навіть якщо ми ввімкнемо тут LED світлодіодики, зараз я це зроблю з телефона. Зараз вімкнені LED світлодіоди і бачимо, яка тут підсвітка. Це просто жах. Для порівняння я зараз вімкну ось на цій камері LED світлодіоди. І дивимося, яка тут якість зображення. Просто чудово. Тому, чесно кажучи, гіршої підсвітки в нічний час, чим на цій камері, я ще не бачив. Навіть на тих, що дуже-дуже старі, і то підсвітка в рази краще, ніж на цій камері. Тому з огляду на все це, я не буду рекомендувати цю камеру для покупки. Якщо вдень у нас зображення гарне, тут питань якби немає, то в нічний час, будь то вімкнена інфрачервона підсвітка, будь то вімкнені LED світлодіодики, картинка просто жахлива. Якщо вже ви надумаєте цю камеру купляти, то вам додатково потрібно буде купляти інфрачервоний ліхтарик, щоб збільшити яскравість підсвітки і можна було користуватися цією камерою в темну пору доби. Тому що без нього штатна підсвітка, яка вбудована в цю камеру, просто шлак. Це ви можете бачити самі на прикладі інших камер, які в мене є. В цілому це все. Не забувайте за лайк і підписку і до зустрічі!